Вітаю! Мене звати Валентина Пилипчак, я лікар-дерматолог-косметолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за шкірою після 30. Процеси старіння в нашій шкірі починаються вже з 20-25 років, залежно від гормонального статусу нашого організму. Кожного року наша шкіра втрачає 1%, приблизно 1% колагену, 1% еластини, 1% гіалуронової кислоти. І до 30 років наша шкіра в середньому втрачає від 5 до 10% своєї пружності, якщо казати в цілому. Після 30 ми починаємо помічати це явно, дивлячись у дзеркало. І зазвичай це супроводжується тим, що ми помічаємо, що наша шкіра може змінювати трошечки свій тип. Якщо ви дуже уважні до своєї шкіри, ви можете помітити те, що пори стали трошечки ширше і що якісь місця поміняли свій тип, наприклад, середина лиця залишилася масною, а латеральні частини обличчя вже стають сухішими. В нас починають збільшуватися пори, а шкіра починає втрачати пружність, починаються з'являтися перші мімічні зморшки навколо очей, на щоках, на шиї та декольте. Ми починаємо помічати, що наша шкіра втрачає тонус, і з тим ми помічаємо те, що контури нашого обличчя вже не такі чіткі, як були. І взагалом все це і називається зміни після 30, і все це ми бачимо в дзеркалі. Лише кремами в догляді за шкірою після 30 років ми обмежитися можемо, якщо ми кажемо про нормальну шкіру без будь-яких зовнішніх або внутрішніх проблем. Так ми можемо підібрати гарний догляд, який буде включати в себе потрібні мікроелементи, які буде працювати з усіма запитами шкіри нашої після 30 і буде давати дійсно гарний результат, який вам буде подобатися і ви будете його бачити. Якщо ми говоримо про шкіру після 30, але яка має якісь проблеми, типу розширені судини, висипання або якісь дерматити, розаці або дещо, тоді ми не можемо, на жаль, обмежитися лише доглядовими засобами вдома. Ми маємо робити професійні процедури або ми маємо застосовувати в домашній догляд професійні космецевтичні або медикаментозні препарати для того, щоб не тільки доглядати за шкірою, а й лікувати її. Після 30 ми можемо вже сміливо починати ін'єкційні процедури, такі як мезотерапія, якщо хтось боїться це робити в 25, біоревіталізація, тому що наша шкіра вже втратила достатньо гіалуронової кислоти, і нам треба відновлювати цей баланс, нам треба відновлювати гіалуронову кислоту власну. Тому що коли ми вводимо її іззовні, тобто біоревіталізацію або мезотерапію, ми стимулюємо наші власні фібробласти, клітини, які виробляють нашу власну гіалуронову кислоту, і ми відновлюємо тим самим рівень нашої власної гіалуронової кислоти. Ми можемо робити вже сміливо ботулінотерапію, якщо є вже кожний залом. Після 30 вже доступні такі процедури, як лазерні шліфовки та фотоомолодження. Коли ми кажемо про лазерну шліфовку, лазерну CO2 шліфовку, ми говоримо про щільну масну шкіру, яка має гіперкератоз, яка має розширені пори, яка має, мабуть, якісь шрами постакне або просто якісь шрами на зоні лиця або зоні тіла. Це шкіра, яка має поверхневі зморшки мімічні. Це шкіра, яка вже втрачає пружність і втрачає свій тонус. Ці процедури дають змогу в лапках випалювати верхній шар шкіри, роговий шар нашої шкіри. Відновлюючи його, наша шкіра швидко оновлюється, і ми бачимо молоду, здорову, молодшу та здорову шкіру. Вона, як правило, більш гладка, в неї трошки поліпшений тургор, вона більш щільна і шкіра має більш рівніший тон. Якщо ми говоримо про фотоомолоджувальні процедури, ми отримуємо змогу працювати з гіперпігментацією безпечно, на відміну від лазерної шліфовки. Ця процедура дає змогу зруйнувати меланоцити та зруйнувати вогнище гіперпігментації. І згодом дає змогу
попередити появу нової пігментації тут, тому що ми руйнуємо сам меланоцит. Гімнастика і фейсбілдинг є дуже небезпечний, коли він робиться неправильно. На нашому лиці 21 тільки мімічний м'яз. І всі м'язи на нашому обличчі, вони пов'язані дуже між собою. І коли ми напружуємо один м'яз, ми включаємо в роботи ще 5. І неможливо на обличчі один м'яз накачати, один м'яз напружити, інші м'язи розслабити. Це просто фізіологічно неможливо. Коли ми, наприклад, стараємося працювати з м'язами вилиці і ми напружуємо їх, ми напружуємо тим самим жувальні наші м'язи, які, коли вони перенапруджені, перекачані, вони розширюють наше обличчя і жіноче обличчя роблять більш чоловічим обличчям. І дуже часто ми, коли маємо наслідки неправильної гімнастики для лиця або анатомічні якісь особливості, ми працюємо ботулінотерапією з нашими жувальними м'язами для того, щоб їх розслабити і зробити обличчя більш тоншим і більш м'якішим рис зробити обличчя. Коли неправильно робляться вправи і коли людина хоче вирішити проблеми зморшок, а вона утворює собі сама нові зморшки. І дуже мало реально тренерів, які розповідають всі аспекти гімнастики для лиця, яка може допомогти. Це те, що крім напруження м'язів, потрібно їх і розслабляти. Тобто сьогодні там робляться вправи на напруження м'язів, завтра потрібно їх розслабляти. Тобто спробувати ви можете, але на постійній основі я не рекомендую це робити, тому що перенапруження м'язів призводить до інших проблем, таких як, наприклад, той же самий лімфостаз, з яким потім приходиться боротися інакшими шляхами. То я за масажі, професійні масажі лиця або самомасажі, коли ваш косметолог розповідає вам, що саме і як саме ви можете робити. Перш за все, це вітамін С, це є антиоксидант, він захищає нашу шкіру від впливу агресивних факторів зовнішнього середовища. Це компонент косметики, який працює з гіперпігментацією, який забезпечує нашій шкірі гарне кровопостачання. Це компонент, який укріпляє стінки судин і попереджує розвиток куперозу або розації. Також наступним компонентом активної косметики є ретинол. Він забезпечує регулювання роботи клітин, він регулює роботу наших фібробластів по виробленню колагенових, еластинових волокон та власної гіалуронової кислоти. Він покращує тонус шкіри, він покращує пружність шкіри і він працює з першими мімічними зморшками поверхневими, які утворюються на нашому обличчі. А також він здатний зменшувати гіперкератоз на шкірі і робити її більш гладкою. В косметиці є цераміди, які забезпечують також антиоксидантний догляд, який забезпечує постачання активних компонентів до глибоких шарів шкіри. Дуже активною речовиною є пептиди, які також здатні забезпечувати і нормалізувати процеси обміну в нашій шкірі. Ще одним дуже важливим компонентом косметики є гіалуронова кислота, яка застосовується у вигляді сивороток, яка наноситься на шкіру після очищення та тонизації перед кремом, яка відповідає за зволоження нашої шкіри. Це є дуже важливий елемент домашнього догляду і професійного догляду також. Для домашнього догляду використовуються пілінги з АХА-БХ-кислотами. Вони дуже м'які і ви не зможете зробити собі шкоди. В професійному догляді використовуються професійні полікислотні пілінги, які допомагають вирішувати питання, пов'язані з віковими питаннями до шкіри. Це пігментація, це зволоження шкіри, це робота з поверхневими зморшками, це ліфтинг нашої шкіри та багато іншого. На цьому в мене все. З вами була Валентина Пилипчак. До нових зустрічей!